ситуацію в регіоні більше поговоримо з Наталією Гуменюк. Це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Наталя, вітаємо вас. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Чи можемо озвучувати якісь деталі цього порятунку, адже сім'я була фактично в сірій зоні? Так, дійсно, тому враховуючи, що це не єдина родина, яка потребує допомоги, і є ще люди, які перебувають там і можуть бути врятованими, деталі будуть пізніше, наразі добре, що все добре. Це правда і це ключове. Добре, що ця родина відомо де і відомо в яких безпечних або безпечніших умовах. Попри підрив дамби, попри цю терористичну діяльність, надалі ворог продовжує обстрілювати Херсонщину. І от про оперативну ситуацію теж хотів би розпитати вас, як минула остання доба, попри те, що в регіоні велика вода. Так, на фоні проведення гуманітарної евакуації і продовження розвитку подій, пов'язаних з підвищенням рівня води, ворог, хоча і був змушений під тиском того самого повеню відтягнути себе на 5-15 кілометрів з попередніх позицій, тобто відстань від правого берега до ворожих позицій наразі збільшилась, і обстріли зараз не можуть бути такими потужними і такими частими, але все одно Береславський район продовжує потерпати від обстрілів. І те, що по Херсону сьогодні вночі було трохи тихіше, це все ж таки завдяки тому, що мінометні розрахунки не можуть зараз наносити вогонь з тої відстані, де вони раніше знаходились. Але нагадаю, що все ж таки велика вода і потужна течія підірвали першу лінію оборони ворога. На лівому березі це були мінно-вибухові загородження, і дуже багато мін зараз протипіхотних стали дрейфуючими, і вони знаходяться в тих самих напрямках, куди тече вода, і можуть бути небезпечними для всіх. Тому всі люди з правого берега освічені і попереджені про порядок поведінки і неможливість самотужки виловлювати такі предмети і намагатися їх знешкодити. Що відомо про поведінку окупантів на лівому березі? Чи почали вони якусь передислокацію сил? Чи почали вони будувати нову лінію оборони або взагалі перекидати підрозділи кудись в інше місце, сподіваючись, що українська армія тепер не пройде через воду? Ну, сподіватися, що ми не пройдемо, вони не будуть, тому що усвідомлюють, що це, якщо і змінює напрямок нашого руху, то тільки тимчасово, на час проведення евакуації. А насправді під натиском води вони дійсно були змушені передислокуватися, збільшилась відстань, де зараз знаходяться позиції. Облаштування оборонних споруд вони продовжують на тих самих місцях, де і були, враховуючи, що відтепер це нові рубежі оборони за нумерацією, тому що перші вже знаходяться під водою. Та інформація, яка надходила щодо неможливості мешканцям лівобережжя виїхати подалі від води, ну бо росіяни фактично не пускали їх, блокували їх, робили з них, ну, фактично заручників. Чи має вона якесь пояснення логічне, я не знаю, з військової точки зору, з будь-якої взагалі точки зору, що ви про це скажете? Ну, складно тут знаходити логіку, дійсно, але можемо констатувати, що залишаючи людей в такій небезпеці, ворог намагався приховати максимально ситуацію, яку планував розвинути, зокрема, саму катастрофу техногенну, і вони намагалися створити максимальний вакуум навколо тої групи, яка буде працювати, настільки, що глушили зв'язок перед цим підривом і не повідомили навіть свої підрозділи. Тому маємо інформацію про те, що багато хто з окупаційних військ або залишився під водою, або дійсно потерпає, і так само, як і місцеві мешканці змушені перечікувати на даху і благати про допомогу, теж намагаються отримати допомогу і сподіваються ще, що побратими за ними повернуться. До слова, щодо зв'язку, фактично одразу після того, як
росіяни підірвали Каховську ГЕС, з'явилася інформація про перебої зі зв'язком, наприклад, в окупованій Новій Каховці. Розуміємо, що вона постраждала дуже сильно, бо це якихось 5 кілометрів безпосередньо від дамби. Чи є інформація щодо зв'язку, щодо стільникового зв'язку теж з цивільним населенням, яке там перебувало? Подекуди зв'язок пробивається, і це говорить про те, що, скоріш за все, це не технічні пошкодження, зокрема, пов'язані з повінню, а саме глушіння з боку окупантів. Тому, дійсно, можливо, що за якийсь період часу зв'язок ще встановиться і буде кращим. Зараз за деякими каналами зв'язку вдається отримати інформацію, і в тому числі збираючи її за допомогою аеророзвідки. Наскільки в процесі евакуації залучені військові чи не залучені? Настільки, наскільки цього потребують інші сили оборони, які залучені, тому що дійсно тут має бути прерогатива фахівців, рятувальники і відповідні фахівці поліції залучені, долучені волонтери і так далі. У військових все ж таки більшість роботи пов'язана з веденням бойових дій. Але в кожному випадку, де можливо застосувати, військові підрозділи долучаються і надають допомогу громадянам. Що зараз, давайте на військову обстановку, що зараз у Чорному морі? До цього кілька днів були шторми, чи є там носії калібрів? Так, ситуація з погодою залишається сталою, ще штормить, але вночі росіяни вивели ракетоносій на чергування. Зараз 8 калібрів готові до застосування в Чорному морі. Загальне корабельне угруповання складається з 13 одиниць в Чорному морі і 2 одинички в Азовському. Це в більшості пов'язано з викриттям надводної обстановки і збором розвідданих, тому що використання безпілотників, зокрема розвідного типу, вони продовжують і досить активно, намагаючись заміряти стан ситуації аж до Миколаївщини. Тому вони продовжують використовувати такі безпілотники типу «Орлан», а ми продовжуємо по них відпрацьовувати. І за минулу добу 2 таких знищено. Дякуємо за те, що поінформували, за те, що знайшли час. Нагадаємо, Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, про все, що з військової, хоча тут тепер важко насправді відділити і з цивільної, але і з військової точки зору відбувається на півдні, зокрема в регіоні Херсонщини, де, як ми знаємо, росіяни тримають в заручниках, не пропускають людей, які намагаються виїхати від Великої води на лівому березі Дніпра.